from Ukraine, Alexei Novikov. Друзі, вітаю! Ви на каналі «Сила спорту». Мене звати Станіслав. Олексій Новіков кілька днів тому в Америці став найсильнішим стронгменом у світі 2020 року. Ми не могли пройти повз цю подію, записали зум-коментар Олексія. Також він відповів там на питання, які ви нам пересилали в інстаграмі. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на сторінку Олексія, коментуйте, пишіть, з ким ви ще би хотіли, щоб ми записали відео. Там була друга проблема. Мені потрібен був дополнительний дозвіл на те, що я транзитом проїжджаю через Шенгенну зону. І був такий момент, що я приїхав досить пізно. Вже, по суті, реєстрація закінчена була. Якби б не ковід, не карантин, то мене б запустили одразу, а так були проблеми в тому, що вони повинні були чекати погодження з Європи, і це зайняло якийсь час, і мені сказали, що вже скоріш цього ні, і вони чекали єдиного пасажира, і якраз в той момент погодили мені, і все було нормально. Тобто я чудом встиг. Якщо що, то це коробка, якраз коробка з кубком. 5 днів до змагань я приїхав в Америку. Тобто в цілому цього нормально було, абсолютно хватило, ніяких проблем не було, ніяких незвичайних проблем було. Тобто були все так, як завжди. Тобто просинались в 3 години ночі, хочеться їсти, пізно засинали, засинали нормально, просинались рано. Тобто десь, приміром, я кожного дня, перших 3 дні, в 4 ранку просинався. Організовано було на вищому рівні, були ці всі перевірки, але вони нам абсолютно не заважали. Тобто ми кожного дня повинні були проходити тести на ковід. Це така процедура в цілому, не супер воно заважало. Воно потрібно пройти все, це як стати зуби почистити. Нам цього не заважало. Були моменти, що людей нема, це і мінус, нема вболівальників, нема фанатів. Але в цілому все було настільки організовано, настільки добре, що тут 100%, 100 балів зі 100. Ми виступали не на сонці, і ми знаємо, що сонце дуже втомлює, і ми виступали в приміщенні. Це великі плюси, тому що це регульована температура, це нема сквозняків ніяких. Там чистота і порядок, і ми собі нормально себе почували. Якось так сталося, що взагалі воно мені не заважало. У мене перестали боліти коліна на період змагань. Я робив кожного дня масажі, там були масажисти. Вони мазли мене всякими мазями, всеможливими. Мені робили там спеціальні тейпи саме на цю травму, для цієї травми. І в цілому дуже сильно воно мені допомогло. Саме терапія до змагань і на змаганнях підтримка, медична підтримка. Снаряди всі дуже гарні, мені дуже сподобалось, тому що вони зроблені спеціально під ці змагання. Все продумано до самих маленьких мелочей. І все було саме високий рівень. Там все було прораховано, декілька варіантів. Декілька контейнерів обладнання, там було його з запасом, було де розігнутися, було де абсолютно повністю всі умови нам були надані, і все було по стандартам, і мені ніяких нічого не заважало абсолютно в цьому плані. Я усвідомлював, що мій результат буде в топ-3, але я не знав, що тут взагалі є якісь рекорди, і з ним якось там, що це дуже серйозний рекорд. Я навіть не знав цього. Тобто нам сказали, що ми тягнемо 509 кілограмів, і наступний шаг – це рекорд світу. Ми 509 потягнуло, здається, 4 спортсмена. Я, Адам Бішоп, Джері Прічет і Джефф Карон. А на
А вже на вагу 537 вже ніхто не підтягнув, крім мене. Ні, не буду бити, тому що чому? Тому що мені дуже зручно тягнути саме в цій висоти, і ну, мені подобається, я можу включити набагато більше м'язів, аніж другі спортсмени, саме на цій висоті. Це для мене дуже зручні кути, і можливо я буду бити ці рекорди в цій втягі ще декілька разів, і може на той час, коли я вже упрусь якийсь потолок, я думаю, що вже тоді в мене буде тяга, приміром, готова до того, щоб заявлятися на підготовку до побиття рекорду. Знаючи мене, вони знали, що я буду в топ-3. А ті, хто вже виступали, знали, що я змагаюсь дуже сильно. А деякі спортсмени, ну, здебільшості, спортсмени не бачили мені великого сильного конкурента. А деякі ті, хто вже змагались, такі як Кілішковський, Ліцес, вони знали, що я буду точно в топ-3. Я також знав, що буду в топ-3, але не знав, що, ну, що, не знав, що можу бути виграти. Це в цілому в теорії можливо, але це було б дуже тяжко. І сталося так, що я почав домінувати спочатку, і вони відчули це давлення, і вже потім було легше в фінальних двох днях на них тиснути і відчувати їхню слабкість. Ну, на змаганнях таке часто буває, коли відчуваєш слабкість суперників, ти стаєш сильнішим. І коли, ну, так же, як і в якихось боях, так же і тут, можна давити на це саме. Коли спортсмен тіряється, починає боятися, і тоді вже з ним нічого не зробиш. Так, абсолютно вірно, я його вже 2 рази вигравав. Він, мені здається, наскільки я пам'ятаю, 3 рази вигравав. Тобто в нас в цілому десь, приміром, однаково ми йдемо. Да, в деяких вправах він набагато сильніший мене, в деяких вправах я набагато сильніший нього. Але в цілому ми дуже рівні спортсмени і один одного поважаємо. Так сталося, що, ну, його не було, він отримав травму. У всіх є травми в підготовці, це нормально в нашому спорті. І, ну, от він за декілька днів надірвав тріцепс, наскільки я знаю. Ну, у мене також травма коліна є, у мене також є проблеми там з другі якісь травми. Але, ну, не приїхав він, ну, поїхав би він на змагання, там би порвався. І тоді вже б він рахували, що він був на змаганнях. Але це якось, ну, да, все, ти правильно кажеш, що люди замість того, щоб поздоровляти і радуватися, багато хто бачить причину, ага, того не було, ну, все ясно. Але в цілому змагання дуже високого рівня. Ну, ми бачимо, що не війшов навіть Люк Стольтман в фінал. Про що це каже? Що, може, змагання складні все-таки? Можливо. А ми знаємо, що Люк Стольтман один із найсильніших людей Європи. Просто так буває, складується, що групи бувають дуже сильні і пройти дуже тяжко. І фінал би, ну, не такий легкий, він ще складніший, ніж групи. Ну, в фіналі я майже, ну, я завжди держав лідерство. І я не знаю, ну, як коментувати тих людей, які кажуть, що щось там повезло, або склались зв'язки, або ще щось. Ну, якби там я виграв в своїх любимих вправах, або ще щось, або там був дамбл на разе, або на максимум 2 вправи, то можна було казати, що да, щось там не так. А тут це не мої вправи, ні тяга, нічого. Тобто, ну, я виступав по общим вправам. Тут не можна сказати, що склалось так, як я хотів би. Це я на це не думаю. Чому? Тому що я хочу перше відпочити, зробити так, як ми зараз робимо, відпрацювати всі ці інтерв'ю. Зробити вже це все, поїхати на відпочинок. Потім у мене є запрошення на Шо Класік, Брайан Шо запросив, там позмагатись і вже потихеньку готуватись на Арнольд. В цілому,
Ну, є розуміння, що це можливо, що в мене найбільші шанси це зробити. Будемо бачити, як буде підготовка наступного року, які будуть цілі, що буде в пріоритеті. Вона була потрібна і мені, і йому. Тому що мені п'ятий раз ставати ще найсильнішою людиною України, мені воно нічого не дало абсолютно. Ну, просто я підтвердив би і все. Для нього це була ціль номер один в спортивній кар'єрі, на той час. Зараз, я думаю, вже цілі вище. Я до цього відносився так, зверхня, і я сильно не сприймав ці змагання як дуже важливими для себе. Я навіть не готувався на них, я не розцінював як змагання, на які потрібно робити акцент і підготовку. Павло, він готувався і цілеспрямовано, це було його завдання. Якби я виграв, я б нічого не отримав, в підтримці плюс. А як ми бачимо, Паша, це для нього був великий толчок. Для мене це також був толчок в тому, що я почав держати сильно режим, почав готуватися, більш серйозніше відноситься в цілому до спорту. Воно мене не вмотивувало, воно мене дало встряску і упорядочило всі мої процеси. Не почав більш серйозно відноситися до цього. Тому що я програв через те, що я не за те, що я слабкий, або там чогось не хватило, або ще щось. Не за те, що я недооцінював ці змагання, і за те, що я відносився як не до важливих змагань, і через свою голову, яка наробила мені проблем до змагань. Я дуже переживав, я майже три ночі не спав до змагань, але це повинно було статися, це абсолютно нормально. Я першу годину тільки переживав, що ой, жаль, що я не виграв, але потім я розслабився, я бачив тільки плюси від цього. Так, я зірка в стронгмена, чому? Тому що я вже вписав своє ім'я в історію, я борсунгесмен, і це назавжди, і від цього нікуди не діться. І навіть якби б я цього не відчував в собі, то я фактично, я вже в історії, я в історії як борсунгесмен, я в історії як наймолодший і найлегший. Я зробив рекорд в тязі, тобто в мене достатньо таких багато історичних моментів, які вони попадають в історію, як не крути. Як я себе почуваю? На даний момент я ще не відчуваю того всього, наверное, масштабу. Я розумію, що я виграв ці змагання, але я цього всього помпезності цих змагань ще не відчуваю. Ще, мабуть, пройде час, я десь місяць, я, може, все зрозумію. Зараз багато є заявок, багато на співпрацю, але повністю всього цього не можу зрозуміти ще поки. Мені цей титул більш цінніший, аніж призові. Ну, якщо я знаю, що люди в нас люблять рахувати чужі гроші, мені, як мені хлопцю, 24 роки, ті гроші, яких я отримав, мені достатньо. Тобто це більше, аніж річна зарплата пересічного українця, середньостатистична. Я дуже хотів, щоб він побачив цю перемогу в цілому. І, мабуть, і за те, що його не стало, що не було можливості ніяк вже, фактично, ніяк неможливо було, щоб він це побачив. І, мабуть, я відчував якусь його допомогу впродовж всіх змагань. Тобто, це, мабуть, знаєте, як я б охарактеризував свою поведінку на змаганнях як загнаний звір, тому що в мене не було шансів відступати ніяк інакше. Тобто тільки так я повинен був вигравати і заробити максимум, що я можу.